картка харків'янина – унікальний проєкт, який не має аналогів в Україні. Кожен мешканець міста має змогу отримати картку та користуватися бонусами і знижками від партнерів проєкту. Картка має різні категорії – звичайна, комунальна, пільгова, шкільна, студентська. А от де її отримати та як користуватися, розповість директор комунальної установи «Офіс реформ Харкова» Дмитро Давід Янс. Дмитро Олеговичу, добрий день! Скажіть, будь ласка, як наразі реалізується проєкт «Картка харків'янина»? Адже ми знаємо, що започаткована була ще вона до війни. Яка ситуація наразі? Доброго дня. Дійсно, проєкт «Картка харків'янина» – це великий проєкт, який я ініціював міський голова ще до початку війни. Зараз цей проєкт активно розвивається, розширюється система лояльності, з'являються нові макети карток харків'янина. Наприклад, нещодавно так запустили волонтерську карту харків'янина. І зараз також працюємо з департаментом цифрової трансформації над створенням картки харків'янина вже у смартфоні. А скажіть, будь ласка, скільки людей вже за час війни отримали картку? Понад 30 тисяч людей отримали картку з початку повномасштабного вторгнення. Переважно це які категорії? Переважно це пільгові категорії, тому що ми розуміємо, що для них система лояльності як найбільше зараз актуальна. Дмитро, а от щодо статистики, скажімо, за місяць, скільки людей звертається і хто? Студенти чи, може, працівники якихось підприємств? Понад 1000 осіб щомісяця звертаються задля отримання картки харків'янина. Це різноманітні люди від пільгових категорій до представників з комунальних підприємств, з бізнесу. І ми можемо казати, що зараз картка харків'янина – це проєкт, який об'єднав 457 тисяч людей, що є власниками цієї картки. Ми бачимо, що місячно користується понад 100 тисяч людей, а загалом за увесь час проєкту було заощаджено 22 мільйони гривень, які заощаджували харків'яни. Тобто щомісяця десь мільйон гривень завдяки проєкту наші з вами харків'яни заощаджують завдяки цьому проєкту. І от ще таке цікаве питання, а скільки часу проходить від моменту звернення і до того моменту, коли картка вже отримана? Якщо б не було повномасштабного вторгнення, ми б казали би за місяць з моменту подання заявки до отримання. Зараз через війну цей процес може бути трохи подовжений, але ми намагаємося отримувати ці рамки. Розкажіть, як користуватися карткою, які бонуси вона дає? Наразі картка харків'янина діє вже у 116 компаніях-партнерах, які дають різноманітний дисконт. І людина, яка хоче отримати, приходить з карткою харків'янина, показує її на касі, її сканують і автоматично пробивається дисконт для наших користувачів. Це різноманітні знижки від 1 до 10 і більше процентів в залежності від того, у якій торговій мережі використовується ця картка. А як дізнатися людині, де і які знижки вона може отримати? Може, є де якийсь перелік? Так, а вже ж ви можете побачити на сайті X-Card, можете просто вбити в інтернеті картка харків'янина і побачити сайт, де є окремий розділ партнера, який ви можете також фільтрувати за категоріями, побачивши, які аптеки, які АЗС є вже партнерами проєкту. З іншого боку, активно ведемо соціальні мережі, є Instagram та Telegram-канал цього проєкту, і де ви можете побачити, які саме партнери діють, які нові партнери приєднуються до нашого проєкту. Дмитро, а чи обізнані ті ж самі продавці, що в їх закладі людина може скористатися карткою, і чи пропонують вони цю послугу? Так, ми постійно працюємо над інформуванням наших торговельних партнерів, тому що у вашій мережі працює ця картка. Більш того, людина заходить до там, супермаркету або в якого кафе, він може побачити табличку чи афішу, яка саме сигналізує, тому що тут ви можете скористатися карткою харків'янина. Багато харків'ян подавали заявки на отримання картки ще до війни. Тож, може, підкажете, куди їм звернутися, щоб перевірити дані, чи може якось їх оновити? Так, дійсно, через війну є такі випадки, тому люди можуть звернутися на міську лінію 1535 або написати нам у директ в інстаграмі, соціального проєкту X-Card. І ми зразу актуалізуємо вам статус картки та скажемо, через скільки вона буде. Дмитро, дякую вам за цікаву розмову, за роз'яснення. Дякую вам.